Буковель – це місце, де завжди стабільно є дві речі – це сніг і ціни. Стосовно снігу ще можна посперечатись через пізній початок сезону, а ось ціни зараз будемо перевіряти. За декілька днів ми тут залишимо майже цілий Део Матіс, трохи сил та знімемо багато відео. Да, Геля? Знімемо багато відео. Приїхали ми в Буковель, зупинились в готелі Фенікс. Звісно, без золота на стелі, але незважаючи на відсутність світла, не працюючи генераторами, мабуть, лише тільки заради цього балкону можна було їхати в Буковель. Та цих звуків ремонту. Прикольно. Коротше, у нас на території готелю є такий контактний зоопарк. Ми одразу планували, коли їхали, планували піти у Гуцуленд, але ми наразі погуляємо тут, подивимося на цих чудових тваринок і, мабуть, у Гуцуленд не поїдемо. Тут ось шотландська корова. Така ж сама є в тому Гуцуленді. Да? Бурьонка. Так, зараз ми будемо кататись на ось таких тюбіках. Тюбінг – це для тих, хто обожнює швидкість, але не вміє кататись на лижах. Задоволення таке кожне щасливе. На території нашого готелю є дві гірки. Одна для лиж та сноубордів з вугільним підйомом. Мені дуже сподобалось кататися на тюбінгу. Це неймовірний екшен. Особливо, коли ти не катаєшся на лижах і хочеш отримати кайф від зимового відпочинку, тюбінг – це must have. День в Буковелі – це завжди ти прицінюєшся, дивишся деякі черги, деякі ціни, і де не дуже боляче гаманцю. Ми прийшли зараз в готель Silver Rocks, хочемо тут повечеряти. Тут дуже смачна та красива подача борщу. Зараз покажемо, як це виглядає. Щоб кататись на лижах, ми вирішили взяти в оренду костюми. Ось вони. Насправді не щоб кататися, а щоб просто пофоткатись. Взяли в оренді ось в цьому прокаті Вельвет. Це саме той Вельвет, за яким всі слідкували в інстаграмі, в тіктоці та чекали відкриття сезону в Буковелі. Тому ми взяли костюми і головне, ми раді тому, що ми не виглядаємо, ніби вилізли з 2008 року, а тут стильні, красиві, гарні костюми в чорному та зеленому кольорах. Якщо ви думаєте, що ранок тут починається з розкішних завтраків і так далі, то ні. Я вже приїхав на перший підйомник, зараз буду орендувати спорядження та підійматися на вершину для свого першого спуску в цьому сезоні. Взагалі подивіться на мене, я в цьому спорядженні, в цій касті виглядаю як професіонал. Ну, звичайно, до першого повороту за ваше здоров'ячко. Після кількох годин катання їжа в Буковелі стає не тільки необхідною в хлібі без сала і в хлібі з салом, а ще й вдвічі смачніше. Обала! Яка смакота, смаколики з салом, з картопелькою розтопченою. Просто бомба. Пили два оглядових підйоми. Оглядовий майданчик – це про гори без лиж, це зовсім з іншої сторони відкривається краса гір. Тому зараз їдемо подивитись на оглядовий майданчик, підіймаємось на підйомнику. Хоч кожен хто підіймався на п'ятому або там другому підйомниках на оглядовий майданчик, всі були в панорамі і дивились на ці прекрасні краєвиди. Ми також не виключення, скомкати його. Якась херня. Ну то закрытая была. Ты есть лыжная палка с собой? Нет? Хочется у молдавана кого-то бросить лыжную палку. Ви не знаєте, але ми переїхали в інший готель. Ось наша кімната. Ну, тобто ви вже побачили. У нас тут є такий балкончик. Аквапарк у горах звучить дивно, але працює. Який в ньому сенс? Після дня на лижах аквапарк був доречний. Особливо теплі басейни. Ну, не кажу вже про гірки, бо це, звісно, не остров Сокровищ в Кириловці. Але теж драйвові, прикольні. Джакузі чудово.
придбали квитки на Родельбан. Це ще один доказ того, що тут всі полюбляють швидкість. Є гальма, але я гальмувати не буду, бо в руках буду тримати камеру. Як казав мій батько, гальма то для трусів. Нормально? Стрёмно было? Не особо. Что, ты даже не тормозила? Ти молодець. Як я вже казав, їжа на свіжому воздухі вона завжди смачніша. І коли цілий день проводиш в снігу, в горах, то будь-яка їжа тобі здається смачною. Ми захотіли м'ясо, тому ми йдемо в грузинську Тбілісі. Черга. Як то кажуть, багато їсти не буває. Можна один банан, будь ласка? Домовилися взяти в оренду квадроцикли, будемо їхати в гори на 1,5-годинний тур. Зараз покажемо. Це ще один доказ екстремального туризму. Знаходимося на локації Острий. Воно ось поляниця. Ще одна обов'язкова активність в горах – це чани. Чани – це просто must-have, особливо з такими прекрасними видами. Всюди потрібно зберігати баланс, як у житті. Від доброго до поганого, від гарячого до холодного. Буковель не ідеально. Тут багато людей. Тут дорожче, ніж в Одесі літній сезон. Але тут є відчуття, що туризм в Україні живе та розвивається. Так, тут багато пафосу, але це по-справжньому, це весело та цікаво. З правильним настроєм можна тут відпочити та точно буде що згадати.